Вітаю вас, любі п'ятикласники! Сьогодні у нас з вами урок зарубіжної літератури. Для того, щоб дізнатися тему нашого уроку, вам необхідно взяти свої гаджети, відсканувати QR-код та, виконавши завдання, дізнатись, яка ж тема уроку. Якщо у вас такої можливості немає, не страшно, ми виконуємо завдання разом. А ось і наше завдання. Нам необхідно скласти пазли. Поглянувши на малюнок, який в них вийшло, як ви думаєте, яка ж тема нашого сьогоднішнього уроку? Так, дійсно, ви, напевно, здогадалися, що темою нашого уроку є казки, а саме казки народів світу, різновиди, ознаки, загальнолюдські ідеали та національна самобутність. Метою нашого уроку є ознайомлення з народними казками як жанром фольклору, з'ясування їхньої тематики, ознак, різновидів. Також ми маємо дізнатися про особливості побудови казок, розвинути інтерес до пізнання світу через читання художньої літератури і виховувати позитивні якості характеру на основі загальнолюдських цінностей. Епіграфом до нашого уроку будуть слова Якоба і Вільгельма Грім. Казка багатогранна і завжди по-новому радує волю, зворушує та навчає. Дуже давно, коли ще не було писемності, у людей виникала потреба розповісти про те, що вони побачили, пережили, відчули. Ці оповідки передавали з уст в уста, нерідко в супровіді танцю, в пісенній формі. Люди наділяли слово особливою силою, вірили, що воно здатне втихомирити природні стихії, вмовити богів, посприяти гарному врожаю. Так у різних куточках світу виникла усна народна творчість або фольклор. З появою писемності фольклорні твори почали записувати, щоб ми з вами змогли їх прочитати. Тож пригадаймо, що ж таке фольклор або усна народна творчість? Це сукупність творів колективного походження, що виникли в глибоку давнину, існували в усній традиції, як втілення народних уявлень, уявлень про світ, природу, моральні якості, а також ідеалів. Одним з провідних жанрів фольклору є казка. Саме слово «казка» утворилось від того ж кореня, що й слова «казати», «переказувати», «казкар». Оскільки казкові твори тривалий час існували, як і інші жанри фольклору, в усній традиції, в англійській мові слово «казка» звучить як «folk tale», тобто воно споріднене зі словом «фольклор». Казки бувають народними і літературними. Фольклорні твори не мають одного автора, бо створював їх колектив, тобто колективний автор. Ми завжди впізнаємо ці твори за традиційними ознаками. Зачин, звернення до слухачів, повтори, словесні звороти, народна лексика тощо. А головне, в фольклорних творах ми знаходимо інформацію про те, як люди уявляли справедливість, правду, добро і все, що цьому суперечило. Зміст цих уявлень вони втілювали в персонажах, подіях, явищах природи. Усна народна творчість має повчальний зміст, і кожне покоління відкриває в ній щось важливе для себе. Зараз пропоную вам пограти в таку гру, яка має назву «Упізнай казку за силуетом». Перший силует в нас такий. Як ви думаєте, що це за казка? Так, дійсно, це казка «Рібка». Наступний силует.
Ви маєте рацію, це казка троє поросят. Якщо візьмемо такий силует. Це всім нам відомо з дитинства казка курочка ряба. Наступний слайд. Так, я думаю, ви також знайомі з цією казкою. Це лисиця і журавель. Якщо подивимось на таке зображення. Так, ви молодці, це гуси-лебеді. І останній силует. Так, це добре всім нам відома казка «Червона шапочка». Ви молодці, впорались з усіма завданнями. Діти, народна казка – один з найдавніших жанрів усної народної творчості. Він виник ще в ті часи, коли люди не мали наукового знання, але намагалися дати пояснення явищам природи, тваринам, рослинам, усьому тому, що їх оточувало. В казках ми зустрічаємо не якихось конкретних персонажів, вони не мають прізвищ, а інколи не мають навіть імен. Це лише загальні образи, втілення народних уявлень. Казки передавали з уст в уста, від покоління до покоління. Казкові твори поширювались не тільки в тій місцевості, де вони виникали, але й переходили кордони, потрапляючи до інших народів. Подібних казкових героїв і події можна зустріти в різних національних традиціях. Це так звані мандрівні образи і сюжети, тобто ті, які існують в культурі різних народів. Дайте, будь ласка, відповідь на наступні запитання. Назвіть героїв та героїнь народних казок, із яких вам хочеться брати приклад. Скажіть, чого вони навчили вас особисто? І які їхні чесноти та якості ви б хотіли виховати в собі? А також, як ви думаєте, чи завжди добро перемагає зло в реальному світі? І що стоїть на заваді силам добра? Я впевнена, що ви пригадаєте безліч героїв та героїнь народних казок. Тож зараз пропоную вам пограти в таку гру, яка має назву «Пізнай героя». Перше запитання. Якого героя виготовили з поліна? Так, ви маєте рацію, це Буратіно. Наступне запитання. Хто приїхав на бал у кришталевих черевичках? Так, правильно, це попелюшка. Що це за дівчина, що могла поміститися в горіховій шкарлупці? Молодчинки, це в нас дюймовочка. Наступне запитання. Хто з героїв ходив у чоботах? Так, ви всі знаєте, що це кіт. І назвіть ім'я дівчинки, яка носила найяскравіший капелюшок. І сьогодні вже цю казку пригадували. Так, звичайно, це червона шапочка. Зараз нам необхідно трохи відпочити, а особливо відпочити нашим оченяткам. Тож ми виконуємо зараз гімнастику для наших очей. Тому дивимося уважно відео та повторюємо всі рухи, які бачите на екрані. Нашу розмову про персонажів казок, хочу сказати, що є герої, які властиві
українським казкам тільки. Це «Пан Коцький», «Залізноноса баба», «Кобиляча голова», «Івасик Телесик», «Коти Горошко». Якщо ми кажемо про англійців, то в них є своя версія про Колобка, практично з таким же сюжетом, за винятком того, що головний герой в цій казці не Колобок, а пончик на ім'я Джоні. Батьківщиною казки «Червона шапочка» є місто Швальм у Німеччині. Там є пам'ятник казковим героям і цікава традиція. Дівчата на день народження носять червоні шапки, а хлопці – маски вовка. Настільки їм подобається ця казка. Всі знають казку «Вовк і семеро козеня». А в румунів є свій аналог – «Коза і троє козенят». В казках народів світу багато спільного, що пояснюється подібністю культурно-історичних умов їхнього життя. Водночас казки відзначаються національними особливостями, відображають спосіб життя певного народу, його працю, побут, природні умови. Зараз на екрані ви можете бачити зображення цілих збірочок казок народів світу. Наприклад, німецькі народні казки, японські народні казки, англійські народні казки та китайські народні казки. Скажіть, будь ласка, чи любите ви народні казки і чому? Назвіть свої найулюбленіші казки і до культури якого народу вони належать, які події або явища в них відображені. І найголовніше, поясніть, чому ці твори називають саме народними творами. Пригадаємо, що ж таке народна казка. Народна казка – це епічний сюжетний твір про вигадані події та явища, які сприймаються і розповідаються як реальні. Але багато казок мають свого автора, тобто їх склав вже не народ, а конкретна людина. Такі казки називаються авторськими або літературними. Що ж таке літературна казка? Це авторський твір, який наслідує події, образи, будову, засоби виразності народної казки, але водночас втілює авторські думки, уявлення про світ, ідеали. Джерелом натхнення письменників досить часто був фольклор, тобто усна народна творчість. Тому літературні казки мають деякі ознаки народні. У літературних казках, як і в народних. Перше – триває боротьба добра і зла. Друге – герої та героїні проходять випробування. Третє – є чарівні предмети, сили, явища, які допомагають героям казок. І четверте – фантастичне і неймовірне, тісно переплетене з реальним життям. Однак літературна казка має також відмінні риси. До них належить перше – незмінність, тобто літературна казка не може мати декілька варіантів. Її текст змінювати не можна, на відміну від народної казки. Друге – визначеність автора, тобто ми знаємо, хто написав казку, знаємо біографію цього письменника або письменниці. І третє – події, місце подій, зовнішність персонажів – предмети змальовані детальніше, конкретніше. Коли виникла літературна казка в Європі? У 1679 році французький письменник Шарль Перо видав збірку літературних казок. Казки матінки моєї гуськи або історії казки минулих часів із повчанням для дітей і дорослих. Якщо ми пригадаємо найвідоміших письменників-казкарів, то ви 100% пригадаєте Ганса Крістіана Андерсена, зокрема його казки «Принцеса на горошині», «Гидке каченя», «Снігова королева». Якщо пригадаємо такі казки, як «Червона шапочка», «Кіт у чоботях», «Спляча красуня», то автор цих казок – Шарль Перро. Якщо говоримо про такого письменника-казкаря, як Ернст Теодор Амадей Гофман, то вам відомі його казки як «Лоскунчик і мишачий король» або «Крихітка Цахес». Пропоную зараз знову вам пограти в гру, яка має назву «Пригадай автора». Я буду називати вам казку, а ви будете говорити, хто ж її автор. Наприклад, «Вінні-Пух і всі-всі-всі».
Автор Алан Олександр Міл. Наступне. Така казка, як фарбований лис. То й її автор. Це наша українська казка. Так, ви молодці. Це Іван Франко. Якщо говоримо про казку «Кіт у чоботах». Так, як хто був уважний, той одразу дав відповідь, що це Шарль Перо. Казка «Дюймовочка». Хто ж її автор? Дійсно, Ганс Хрістіан Андерсен. А якщо говоримо про казку «Коти Горошко», хто ж її автор? Правильно, автора там немає, тому що це українська народна казка. Її створила не одна людина, а створив народ, колектив. Що необхідно запам'ятати стосовно казки? Казка має таку будову. Перше – це зачин, тобто початок твору. Друге – це основна частина, тобто це розповідь про події та дійових осіб. І останнє – це кінцівка, тобто підсумок того, про що йшлося в казці, характерні казкові вислови. Пропоную вам пройти таку вікторину, яка має назву «У гостях у казки». Я буду ставити вам запитання, ви будете давати на них відповідь. Перше запитання. В якій казці співали разом кіт, осел, пес і півень? Так, ви молодці. Це в нас казка «Бременські музиканти». Хто останнім прийшов на допомогу в казці «Рібка»? Пригадуємо. Молодці, це в нас казка «Рібка» і це в нас мишка-норушка, яка прийшла останньою на допомогу. Наступне запитання. Яка героїня, ідучи лісом до бабусі, зустріла вовка? Так, ви тут 100% одразу дали відповідь, що це червона шапочка. Якщо я поставлю вам таке запитання, хто допоміг попелюшці потрапити на бал? Пригадуємо. Так, це була її хрещена фея-чарівниця. Хто соромився своєї гидкої зовнішності? Так, ви маєте рацію, це каченя. Кому чоботи допомогли стати королем? Молодчинки, це котові. А хто жив у будиночку, в який потрапила Білосніжка? Так, ви маєте рацію, 7 гномів. Зараз нам необхідно знову відпочити, тому що ми добре і багато попрацювали. Тому, будь ласка, виконуємо рухи своїми оченятами, які зараз бачите на екрані. Діти, наступне, що вам необхідно запам'ятати, це різновиди народних казок. Існують казки про тварин,
казки чарівні та соціально-побутові казки. Якщо ми говоримо про казки про тварин, які ж характерні ознаки цих казок? Головні персонажі розмовляють і діють як люди, уособлюють людські чесноти та вади. Що ми можемо спостерігати в казках «Пан Коцький» або «Фарбований шакал»? Тобто тварини уособлюють певні вади, певні риси характеру. Ну, наприклад, ви можете зустріти, що лисиця зазвичай уособлює хитрість, вовк уособлює жадібність, а заєць він зазвичай боягузливий герой. Чарівні казки, персонажі зустрічаються з фантастичними істотами, потрапляють в незвичайні ситуації, долають неймовірні випробування за допомогою чарівних предметів, наприклад, як в казці «Коти Горошко». І якщо ми говоримо про соціально-побутові казки, то всю увагу в таких казках зосереджено на повсякденному житті людей і стосунках між ними. Вони прославляють розум, працьовитість, доброту, здатність протистояти складним обставинам, боротися за кохання та щастя. Прикладом тут може слугувати казка «Мудра дівчина», з якою, я думаю, ви вже знайомі добре. Зараз пропоную вам пограти в таку гру. Нам необхідно буде відгадати казку за малюнком і визначити її різновид. Для цього нам знову знадобляться наші гаджети. Ми маємо просканувати QR-код і виконати це завдання. Якщо раптом знову ж в когось такої можливості немає, не страшно, будемо виконувати разом. А ось і наше завдання, тож розпочнімо його виконувати. Перша казка. Так, я думаю, ви здогадались, що це казка «Дідова дочка» та «Бабина дочка». Що ж це за різновид казки? Так, ви молодці, це соціально-побутова казка. Наступне. Так, ви праві, це казка «Кіт і Півень», і це казка про тварин. Що ж це за казка? Я думаю, вона вам добре відома. Ви її мали проходити на уроці української літератури. Так, це казка «Яйце-райце», і вона належить до чарівних. Це добре відома нам казка «Царівна Шаба». Як ви думаєте, до якого різновиду належить вона? Так, вона чарівна. Якщо будемо говорити про казку «Рукавичка». Дійсно, це казка про тварин. Молодці. Тут нас зображена казка «Язика та Хвеська». І це буде соціально-побутова. Якщо подивимось на таке зображення. Дійсно, це казка «Коза Дереза». Так, ви молодці, це соціально-побутова казка. Якщо подивимось на таке зображення. Так, дійсно, тут зображений чоловік, в нього велика сила є. Напевно, це казка про Івана Богатиря. Тоді це буде дійсно чарівна казка. Якщо подивимось на це зображення, так, ви відгадали, що це казка «Летючий корабель». І це чарівна казка. Казка, яку сьогодні ми вже пригадували, дійсно, це казка «Гуси-лебеді». Так, ви молодці, це чарівна казка. Якщо подивимось на це зображення, то ви маєте впізнати, що це казка «Мудра дівчина», і вона належить до соціально-побутових. І остання казка. Це в нас казка, яка? Дійсно, це казка «Солом'яний бичок», і вона належить до соціально-побутових. Молодці, ви виконали все завдання на відмінно.
Діти, вам добре відомо, що в сучасному світі люди спілкуються за допомогою повідомлень меседжів, які пересилають одне одному в різних додатках. Уявіть собі, що казкові герої та героїні також могли б писати такі повідомлення. Пропоную вам створити діалог казкових персонажів у вигляді ланцюжка повідомлень, меседжів. Ви можете використати сучасну мову, сленг. Думаю, буде дуже цікаво виконати таке завдання. Наступним завданням, яке ви можете виконати, є опис двох-трьох чарівних предметів, про які йдеться в народних казках. А інші учні або ваші знайомі, друзі або родина повинні вгадати назву твору. Наприклад, ви згадуєте, які два предмети, як, наприклад, гарбуз та туфелька. Ваші рідні, друзі або знайомі одразу відгадають, що це казка Попелюшка. Відомий німецький дослідник фольклору Йоганн Готфрід Гердер в щоденнику моєї подорожі в 1769 році пророкував велике майбутнє нашій країні, яка має багаті традиції усної народної творчості. Він писав, що Україна стане колись новою Грецією. Прекрасне небо цього народу, весела вдача, музичний хист, родюча земля колись прокинуться. Так із багатьох племен, якими також були колись греки, постане культурна нація, і її межі простягнуться до Чорного моря, а звідти на весь світ. Пропоную вам виконати таке домашнє завдання. Вам необхідно здійснити дослідження на тему «Добрі та злі персонажі народних казок» на матеріалі усної народної творчості однієї країни або народу за вибором. Можна зібрати світлини, створити презентацію, підготувати повідомлення та поділитися своїми здобутими знаннями один з одним. Наприкінці нашого уроку хочу з вами поговорити про ваші враження. Оберіть зелену цеглинку Лего, якщо вам були під силу всі завдання. Якщо ж вам було складно та незрозуміло, тоді обирайте червону цеглинку. Якщо все для вас було легко та просто, можете обрати жовту цеглинку. Обирайте блакитну цеглинку Лего, якщо раптом вам необхідна допомога. Дякую вам за урок, з вами було дуже цікаво працювати. І пам'ятайте, книжечки надають крила.